Друзі, сьогодні ми вирушаємо на барахолку у Нюрнберзі, одну з найвідоміших і найстаріших у Німеччині. Ця барахолка славиться своїм багатим асортиментом антикваріату і вінтажних речей, які притягують колекціонерів з усього світу. Прогулюючись рядами старого міста, ви відразу відчуваєте атмосферу старовини та історії. Тут можна знайти все – від старовинних меблів і посуду до ретро-одягу і рідкісних книг. На барахолці також багато унікальних сувенірів, які можуть стати чудовим подарунком. Навіть якщо ви не збираєтесь нічого купувати, але гуляючи по старим вуличкам міста, дуже цікаво розглядати речі. Ми вам також пропонуємо пройтись по цих вулицях і подивитися, що продають. Є як антикварні речі, так і сучасні, так і просто барахолка. Але що нам подобається, на таких барахолках завжди можна купити якісь цікаві сувеніри. Дуже багато годинників. Годинники, до речі, це ізюминка цього ринку, можна знайти доволі унікальні речі. Є просто і сучасні речі, які продають, наприклад, як резинки, заколки різні, багато жінок вибирають, мабуть, коштує копійки. Є доволі страшні речі. І в Нюрнберг з'їжджаються дуже багато людей. Це так само, як і на Різдво. Це доволі популярна і цікава подія. Дуже багато прикрас. Є золоті, срібні, є просто з якихось різних металів. Багато речей побуту, лампи, шкатулки, тарілочки, вази, старі іграшки, настольні ігри, будь-що. Доволі багато людей. Були моменти, де взагалі важко пройти. Ну, ось цікаво. Тарілочки, якісь фігурки. Старі якісь прилади домашнього обіходу. Іграшки. Іграшки взагалі дешеві. Вон навіть взуття міряють. Іграшки, речей, було багато речей і іграшок.
Не знаю, хто купує, ну, мабуть, купують. О, це класно. Були різні футболки, рок-групи, доволі цікаво. Шлеми були вінтажні, якісь прикраси, каміння, драгоцінне, напівдрагоцінне. Скільки кілець, це взагалі рай для тих, хто любить кільця. Різні. Можна витратити півдня біля тільки них. Старий посуд. Різні вініли. Інструменти. Ну, це взагалі музейні експонати. Іноді таке враження, де ці люди це все беруть. Але зазвичай, коли помирають старики, родичам вже нічого не потрібно в тому домі. Вони просто туди зносять, або продають, або навіть приїжджають люди і за плату просто виносять все і навіть не дивляться, що там було. Той, хто розбирається, може знайти доволі цікаві вінтажні речі. Лейби, пива. В Баварії, до речі, саме смачне і по кількості найбільше в Німеччині пиво. Крафтові сорти, такі як фраконійські сорти. Це взагалі топ. Ну і, звісно, багато жінок, які вибирають прикрас. Прикрас дуже багато. Можна знайти собі на подарунок дуже багато речей такого плану. Вуличне кафе, гарна погода. П'ють каву, вино, до речі, пиво. Можна йти, побачити, як дорослі пенсійного віку люди сидять просто і п'ють пиво посеред площі. Годинники, всяка техніка, фотоапарати, лінзи, посуд. Дуже багато теж посуду, класного посуду, порцеляновий посуд. Ну, зазвичай він коштує недешево. Меблі. Ігри. Старі ігри, не знаю, хто їх купує. Навіть якщо ви нічого не купуєте, але прогулянка по площі, по старому місту, того варто. Просто ходить, роздивлятися, пити якісь напої. Ну, я впевнений, що вам захочеться щось купити все одно. Гарні тарілочки. Взуття. Багато дівчаток дивляться. О, це прикольні фігурки були. Не забудь підписатися і лайкнути.
Ну і традиційно в Баварії багато келихів для пива. Це стабільно, завжди. На будь-якої там новорічний якийсь ярмарок, ще якісь ярмарки, завжди будуть келихи для пива. Все подробно роздивитись просто нереально. Це настільки багато всього. Відомий фонтан в Нюрнберзі. Взуття, звісно, дешевше, ніж в магазині. Що якщо у вас небагато грошей, ви не можете собі дозволити в магазин сходити, бо взуття в Нюрнберзі доволі дороге, то на базарі можна собі пошукати щось. Дуже багато різних речей. Оці прикраси дуже кльові. І сама ця барахолка, вона не тільки на центральній площі, тобто ви йдете по різних вуличках і всюди стоять торгашиці. Келихи, які красиві. Багато книжок. Вони пишуть, ну, типу, книжки на німецькій мові, на англійській мові багато книг. Різні карточки. Це взагалі щось із минулого. Але воно доволі дешеве і його купують. Це вже ми перейшли на іншу вулицю, ближче до собору. Книги, багато дитячих книг, по 5 євро. Є якісь 4 євро, 5, 15 євро серії якісь. Ну, цікаво. Килим. Тут, мабуть, хтось достав з чердака десь. Такі цікаві речі, і картини, і взагалі не зрозуміло для чого, як для інтер'єра. Люди шукають, риються. Можна речі для Хеллоуіна підібрати собі, або для якихось паті. Оце вообще прикол. Стілець. Стілець туалет. А вообще, взагалі, гулять по Нюрнбергу одне задоволення. Якщо ви приїдете сюди погуляти і ще попадете на якісь ці барахолки або на якісь свята, то це незабутньо.
дуже колоритне, дуже цікаве місто. От. Багато людей, всі такі, дружні, я не знаю, тут ніколи немає ніяких проблем. Таке тихе місто. До речі, Нюрнберг – це друге місто після Нюрнберга по населенню в Баварії. Бачите, можна переходиш з вулички на вуличку, і хтось стоїть, щось продає, люди цікавляться. Звісно, посуд дуже гарний. Ця порцеляна. Ну і годинники. Годинники для Баварії – це взагалі топ. Саме в Баварії були придумані, в Нюрнберзі були придумані ці карманні годинники. Тому для Баварії годинник, або привезти з Баварії годинник на подарунок, саме карманний такий, це вважається дуже гарний подарунок. Взагалі Нюрнберг славиться цими годинниками, потім тут же зробили олівець, тут знаходиться фабрика перша, яка почала виготовляти олівці. Вона функціонує досі. Якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, обов'язково теж її покажемо. Вона дуже цікава і вона знаходиться в замку. Ох, який посуд. Ну і копілочка, свинка. Це взагалі клас. Навіть жалкую, що не купили. Такі речі доволі цікаві. Такі коляски дуже популярні, якби закриті, як такі возики. То вони можуть і для велосипедів бути, і так возити. Бачите, людей було багато. Всі щось дивляться, купують. Такий незвичний для нас формат. Якщо цікаво, лайкати, це буде показник того, що ви зацікавлені в таких відео. Своєрідний такий валкінг по місту. Обов'язково пишіть, що ще хотілося б побачити, може дізнатися щось про Нюрнберг. Будемо старатися щось знімати, щось показувати, розказувати. Каміння, із каміння роблять буси.
Тут перейшли на таку вуличку, де діти або їх батьки продавали щось таке своє більш. У нас в Україні зараз теж популярно, діти продають на вулицях або свої поробки, або якісь свої старі речі, браслетики роблять, заробляють для себе, для донатів на ЗСУ. Багато музикантів. До речі, тут не було музикантів, але в Нюрнберзі проводять фестиваль бардів. Ми теж підготуємо відео, доволі цікаво. Так само на вулиці багато стоять бардів і кожен грає якісь свої музики. Будь-хто може прийти, принести речі і продавати. Взагалі ці блошині ринки – це реально круто. Ми перейшли на ще одну популярну площу з фонтаном. Тут взагалі було дуже багато людей, не проштовхнувся. Зараз будуть музикальна тема, будуть різні футболки з рок-групами. Платівки. Платівки, звісно, дорогі. Традиційно. Гарно так прогулялися, такий валкінг, показали вам, як проводять ці блошині ринки в Нюрнберзі. Ця велика в центрі міста, вона раз на рік, а так взагалі постійно проходять такі ринки в місті, є розклад, є інформація в яких місцях, на якої вулиці. Якщо вам цікаво, то ми зможемо підготувати інформацію про такі місця, про ці адреси, де можна їх знайти, як вони проходять. Обов'язково пишіть в коментарях.
це єдині артисти, які були. Маємо надію, що вам сподобалось. Вибачте, що не так подробно ми не розглядали прям всі речі, але якусь атмосферу, уявлення, як це, ми вам показали. Розкажіть нам в коментарях, були б ви на таких барахолках, що ви купували, які саме вам речі цікаві на таких барахолках, що ви шукаєте. Бо я знаю людей, які шукають якісь определенні речі на таких барахолках і купують. Є у вас такі речі? Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па.